Мої вітання всім, хто зараз з нами. Додаткову державну допомогу можуть отримати фізичні особи-підприємці, які мають дітей до 10 років, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також ця допомога передбачена для осіб, які зареєстровані у центрах зайнятості як безробітні. Про це говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Вітаю вас. Вітаю. Тож, хто може розраховувати на таку державну допомогу? Розкажіть більше в області. Якщо ми говоримо про фізичних осіб-підприємців, то дійсно прийнята постанова Кабінету міністрів, яка покликана посилити соціальні гарантії для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і перебувають на першій та другій групі системи оподаткування. Та така виплата передбачена на дітей віком до 10 років. Яким чином її зможуть отримати фізичні особи-підприємці? Відповідно до цієї постанови підприємцям необхідно звернутися до місцевих управлінь соціального захисту за місцем проживання. І з таким переліком документів. Це заява, форма якої також затверджена цією постановою, яку можна знайти на сайтах департаменту, фейсбук-сторінках департаменту обласної державної адміністрації, Міністерства соціальної політики. Заповнити цю заяву, долучити копії свідоцтв про народження дітей, взявши довідку з пенсійного фонду ОК-7 про сплату єдиного соціального внеску, і подати це до управління соціального захисту населення. Це можна зробити як і скринькою, в скриньку, яка розміщена в умовах карантину біля всіх управлінь соціального захисту, так і надіслати ці документи поштою. Також там, де створена об'єднана територіальна громада, можна ці документи передати через уповноважених осіб об'єднаної територіальної громади або визначених ними уповноважених осіб в сільській місцевості, там, де через старостати об'єднаної територіальної громади. Також можна подати ці документи через веб-ресурс Міністерства соціальної політики. Відповідні посилання є на тих же сайтах, що я сказав. І заповнивши там електронну заяву, долучивши копію, фотокопію цих документів, або скан-копію, або фотокопію, тільки що вона була читабельна, з мобільного пристрою, і долучивши до цієї електронної заяви, прикріпивши файлами, відправити через цей веб-ресурс до місцевого управління соціального захисту населення. І буде відбуватися призначення такої допомоги. Про які суми йде мова? Мова йде про суми в залежності від віку. Тобто це на рівні прожиткових мінімумів, які діють на сьогоднішній день для дитини відповідного віку. Від 0 до 6 років вік дитини, то така сума допомоги буде складати 1779 гривень. Якщо вік дитини від 6 до 10 років, то сума допомоги буде складати 2218 гривень. Тобто саме про такі суми йде мова. У який період, за який період часу їх виплачуватимуть? Відповідно до постанови, виплачується ця допомога у період карантину з травня місяця, тому що постанова сама набрала чинності в травні, значить, відповідно, з травня і місяць після дати закінчення карантину. Відповідно, ще хотів би звернути увагу, що мають право на цю допомогу ті фізичні особи-підприємці, які сплатили повністю єдиний соціальний внесок за 2019 рік. Або хто зареєструвався у 2019 році, то сплачений єдиний внесок має бути від дати реєстрації до закінчення 2019 року. Має бути повна сплата єдиного соціального внеску. Тобто ця допомога пов'язана насамперед з тим, щоб допомогти підприємцям у цей час, коли вони не працюють. Саме така мета чи щось інше? Так, саме ця мета, тому що в умовах карантину багато підприємців не працюють. І, власне, щоб підтримати цих людей, які мають дітей віком до 10 років. І ми маємо коментар голови Тернопільської громадської організації підприємці Галичини Ольги Шахін. Давайте послухаємо, що вона каже, потім повернемося. Приватні підприємці – це люди, які на свій власний ризик відкривають справу, завдяки якої сплачуються податки нашу державу. Люди, які дають робочі місця. І сьогодні, коли вони майже посиділи 2 місяці в карантині, держава дає 2 тисячі для дітей, яким виповнилося 10 років.
дивує позиція влади. Чому 2 тисячі? На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата 4725. Скажіть, як можна на 2 тисячі гривень прожити? Як на сьогоднішній день можна дитину прогодувати, а коли їй 10,5 роки і не потрібно їсти? Тож, чи можете прокоментувати ось такі слова від підприємців? Я можу сказати те, що все в порівнянні пізнається, тому є підприємці сильніші, є підприємці, яких оборотні засоби, дохід більше, є підприємці, які не такий великий мають дохід, тому все пізнається, і дохід в тому числі пізнається, як до чого порівнювати. Якогось підприємця це є велика сума коштів. Для когось це зрозуміло, що був дохід значно більший, то це, звичайно, невелика сума коштів. Але якщо людина не буде звертатися за такою допомогою, вона її не отримає. Тобто так, це все залежить. Якщо людина не звернеться за такою допомогою, тобто не подасть заяви тими способами, що я сказав, до місцевого управління соціального захисту, то така допомога призначена не буде. На які ще державні допомоги можуть розраховувати жителі краю в період карантину? Ми вже говорили на вашому телеканалі не раз про ці речі, які зміни були прийняті Кабінетом міністрів України в умовах карантину щодо виплат державних соціальних допомог. Ми говорили про те, що всі допомоги перепризначені в період карантину без звернень громадян, в кого цей період закінчувався і продовжений під час карантину їхня виплата. І ще місяць після завершення карантину буде продовжена. Тобто для того, щоб люди після карантину мали змогу подати документи і підтвердити своє право на ці виплати. Крім того, всі субсидії будуть перераховані повністю автоматично. З 1 травня цей вже процес ми розпочали в місцеве управління соціального захисту. Тобто всі ті люди, які отримували субсидії в опалювальний період 2019-2020 років, вони автоматично для них субсидія перепризначиться на літній період, а потім буде перераховано на осінній період вже 2020-2021 років. Крім того, ви знаєте, що була 1000 гривень доплата до пенсій, в кого менше розмір пенсії, менше 5 тисяч. І також всім отримувачам державної соціальної допомоги, яким не призначена пенсія, в зв'язку з тим, що вони не мають страхового стажу. Тобто допомога замість пенсії всім тим людям, а це в нас 17 тисяч людей, які отримали по 1000 гривень у квітні місяці. Чи вчасно надходять кошти на державні виплати в період карантину? Чи немає якихось затримок? Всі кошти надходять вчасно, на всі державні соціальні програми надходять вчасно. Вчора надійшли практично кошти на всі виплати з пільг, допомог, субсидій. Місцеві управління вже розпочали. Я думаю, що вони будуть і розпочнуть, і будуть завершувати цю виплату наступного тижня державних соціальних допомог. Тобто область в повному обсязі фінансується вчасно. Які виплати отримують ветерани, в'язні таборів, що передбачено напередодні 9 травня? Я хочу сказати, що щорічно до 5 травня законом України передбачена така виплата до ветеранам війни. І цього року також була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка встановила розміри таких допомог. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої групи – це 4120 гривень, другої групи – це 3640 гривень, третьої групи – 3160 гривень, учасникам бойових дій – це 1390 гривень. Членам сімей загиблих – це 900 гривень і учасникам війни – 570 гривень. Такі допомоги виплачені практично вже в 95% Тернопільській області. І загальна сума виплат складає 26 мільйонів гривень. Ще у нас залишилися частково невиплачені ці допомоги. З різних причин є тимчасова відсутність людей, учасників війни. Разом з тим є перерозподіл коштів між районами, тому що десь не вистачає, кудись потрібно перерозподіл зробити. Але хочу сказати, що ця допомога виплачується до 30 вересня.
І термін, тобто право на цю допомогу, людина не втрачає включно 30 вересня поточного року. Тобто в даній ситуації до 30 вересня 2020 року. І якщо з тих чи інших причин людина не отримала, чи певних технічних причин, чи людський фактор, десь, можливо, помилка, чи інші, чи тимчасова відсутність, так як я говорив, то ветеран війни має право звернутися до місцевого управління соціального захисту за виясненням і, скажімо, отримати цю допомогу до 30 вересня. На яку допомогу загалом можуть розраховувати в області люди старшого віку, одинокі люди? Ну, ви знаєте, що ми в період карантину, було також рішенням уряду і обласного штабу, і доручення голови обласної державної адміністрації про те, щоб, власне, за одинокими громадянами, які потребують стороннього догляду, була приділена найвища увага. Тому всім територіальним центрам було дано завдання щодо посилення уваги до таких людей. Крім тих, що навіть перебувають на обліку. У нас таких на обліку одиноких людей, які не мають родини, в області є 14 тисяч громадян. Але разом з тим всі територіальні центри зараз надають допомогу одиноко проживаючим громадянам. Тобто, коли немає родини, і в нас близько 1000 осіб вже звернулися до районних центрів надання соціальних послуг щодо отримання послуг, там, доставки їжі, продуктів харчування, доставки медикаментів, предметів першої необхідності. І такі послуги територіальні центри надають. Основна послуга – це за кошти заявника закупити ліки, закупити продукти харчування чи предмети першої необхідності. Але разом з тим також є дуже багато благодійників, які включилися в цю роботу. І по всіх соціальних мережах це дуже гарно видно, і на сайтах, що багато і великий бізнес, і малий бізнес, багато постворювали проєктів, багато постворювали програм підприємці, в тому числі і спільно, і Червоний Хрест, спільно з працівниками територіальних центрів, вони поставляють продукти харчування безоплатно, тобто формують продуктові пакунки. Ви знаєте, найбільша акція це була в області, це всеукраїнська мережа продуктових магазинів АТБ. Але разом з тим, і не менш важливо, це в кожному селі підприємець, в кожному селі благодійник, чи більша фірма, чи більший бізнес, чи менший бізнес, але дуже активно. І я вдячний за це і від імені обласної державної адміністрації, що люди так активно включилися в допомогу, безоплатну допомогу продуктами харчування тим людям, які цього потребують. Якщо, припустимо, людина чи малозабезпечена родина опинилася під час карантину в надто складних умовах, куди їй потрібно звернутися, якщо сама допомога до неї не надходить? В кожному районі є створена гаряча телефонна лінія, і можна на неї зателефонувати, розказати про свою проблему. І щодо, власне, якщо ми говоримо про територіальні центри, щодо доставки продуктів харчування і того, що я говорив. Ці телефони розміщені в нас на сайтах районних державних адміністрацій, на сайті обласної державної адміністрації і на сайті департаменту. Яка ситуація у геріатричних будинках в області? Як повідомляв епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев, були зафіксовані випадки коронавірусу в таких будинках. Що вам про це відомо? Яка зараз ситуація? Найбільше, я хочу сказати, що в нас зараз всього по області хворих є на COVID-19, є 20 працівників системи соціального захисту області і 12 підопічних. Найбільше в нас спалах цієї хвороби стався у територіальному центрі Бучицького району, це в селі Бариш, ми вже про це багато чули. І разом з тим хочу сказати, що картина зараз кардинально міняється, хоча на сьогоднішній день є дві підопічних досить поважного віку, дві жіночки, які також мають певні важкий перебіг цього захворювання. Але була тільки одна жіночка госпіталізована в Бучицьку районну лікарню, і вона повернулася додому, тому що вона дуже захотіла
повернутися, так як вона казала, додому, бо для когось, для цих людей це є свій дім, в якому вони проживають. Тому вона зараз також в стаціонарному відділенні. Із 16, коли були хворих на ковід, сьогодні ми вже маємо тільки 11 хворих. А з працівників сьогодні є, було хворих 11, а є вже хворих троє. Тобто інші одужали. Правда, ми ще чекаємо на остаточний ПЛР-тест для того, щоб впевнитись в тому, так як вимагає Міністерство охорони здоров'я, що ми бачили чітку картину, тому забрані всі бариші, забрані всі біоматеріали для того, щоб провести додаткові тести і бачити конкретну картину, яка є на сьогодні. Але крім того, є і захворівші працівники будинку інтернату в Почаївському для людей з психоневрологічними захворюваннями. Але ці працівники довший час не контактували і не були на роботі. Тобто понад місяць, тому що ми ставили завдання директорам будинків інтернатів, щоб вони відслідковували, проводили співбесіди, ну, плюс вимірювання температури, плюс стандартні заходи, щоб вони спілкувалися з працівниками, які заходять на зміни, щоб вони вивчали ситуацію, яка є в них вдома. Тому, якщо хтось повернувся за кордону і так далі, то, власне, в Почаївському будинку інтернаті на сьогоднішній день Богу дякувати, що тільки, ну, якщо можна так сказати, що будинок, ця інфекція, наразі її в будинку немає. Є хворі працівники, які довший час вже не перебували в будинку і не є контактними, не були контактними з підопічними і іншими працівниками будинку інтернату. Також є в Монастириську хворі працівник територіального центру, який на самоізоляції в Тернополі, соціальний робітник. В Шумську є два соціальних працівника і одна жіночка підопічна. І також в Кременецькому районі є один соціальний працівник хворі. Ці люди перебувають на самоізоляції і лікуються. А чи достатньо забезпечені соціальні працівники необхідними засобами захисними? Також як відбувається загалом санітарно-епідеміологічна робота в таких закладах? Чи всього достатньо для того, щоб вберегти людей, здоров'я їх? Якщо ми говоримо про соціальних робітників, які обслуговують і надають послуги одиноким громадянам, то ми відпрацювали такий алгоритм дій, що в період пандемії для доставки, скажімо, продуктів харчування не обов'язково тісно перебувати в тісному спілкуванні з підопічним, щоб не наражати в першу чергу підопічну на небезпеку і самому, ну, в певних випадках, щоб не передавалася хвороба в ту чи іншу сторону, якщо так можна сказати. Тому продукти доставляються віддалено, під поріг і для того, щоб не було близького контакту. Що стосується будинків, інтернатів, то в стаціонарних закладах територіальних центрів, то по своїй специфіці засоби дезінфекції там були завжди і є завжди. Тому що ми сьогодні говоримо за ковід, але такі будинки, де проживає, наприклад, в геріатричному пансіонаті, проживає 180 людей похилого віку, людей з інвалідністю. І цей заклад в своїй роботі завжди виконував посилено дезінфікуючі засоби. Тобто додатково, якби такої додаткової потреби в дезінфікуючих, скажімо, матеріалах чи засобах немає необхідності, тому що ці хлоровані вироби і інші ліцензовані препарати, вони завжди були і додаткове прибирання. Тому що і сезонний грип, який приходив щороку, він також для цих людей був, особливо для лежачих людей, де в геріатричному пансіонаті 50% людей, які лежачі, які не ходячі, це для них будь-яка пневмонія є загрозою для життя. Тому, ще раз повторюся, дезінфікуючих засобів вистачає. Що стосується захисних, то закуплено всі матеріали. Працівники в перші рази, коли не було можливості закупити масок, ви знаєте, що був дефіцит масок, то шили самі і виготовляли самі працівники своїми, плюс комісію ТПТСНС обласною було також виділено певну кількість масок для таких стаціонарних установ. Крім того, кожна комісія при районі державної адміністрації цим стаціонарним закладом, бо 19 стаціонарних закладів в області перебувають на фінансуванні районних
чи місцевих засновників, тобто об'єднаних територіальних громад, районних рад і районних державних адміністрацій. Відповідно, вони фінансуються. Крім того, ми багато залучаємо благодійників. І хочу подякувати також благодійникам, які відгукуються і надають допомогу нашим стаціонарним закладам і територіальним центрам. Чому не приймали рішення ізолювати такі заклади від контакту інших людей? Чи були прийняті такі рішення? Такі рішення були прийняті зразу, після 12 квітня. Жорсткий карантин був введений в всіх закладах стаціонарних. Тобто це мова про відвідування йде. Ніхто з підопічних не міг відлучитися і на сьогоднішній день не може відлучитися з закладу. І ніхто не може прийти відвідати сторонніх людей, посторонніх людей, цих проживаючих в стаціонарних закладах. Разом з тим, повна ізоляція потребує, є ще таке поняття, як повна ізоляція, щоб закрити, мається не тільки в будинку, територіально, щоб працівники не ходили додому. Але це дуже важко зробити, тому що не було згоди працівників. Це тільки можна було зробити за згодою працівників. А в кожного працівника сім'я, в когось, скажімо, хворі батьки, треба доглянути і так далі. Тому такої згоди було на місяць досягнуто в геріатричному пансіонаті, де найстарші люди живуть, це в геріатричний пансіонат, про те, що я вже говорив, в Петриках, і він був в повній ізоляції місяць, де 26 працівників дали згоду жити разом з підопічними і разом надавати їм послуги. І під це обласною радою було виділено більше півмільйона гривень спільно з обласною державною адміністрацією для того, щоб забезпечити власне такий процес, той якраз пік захворювання, який відбувався. Це дало результат? На сьогоднішній день ми не маємо ні одного хворого ні з працівників, ні Богу дякувати, ні з підопічних цього закладу. А я вам дякую за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.